вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. 15 діток народилося у Тернополі за добу. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 новонароджених. 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила медсестра Людмила Рекун. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей, 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила акушер Марія Дем'янчук. Медики кажуть, усі немовлята здорові. За добу лікарі швидкої допомоги в області 455 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 177 викликів і госпіталізували 34 людини. За ніч у місті було 87 викликів і госпіталізували 14 осіб. Про це повідомила черговий диспетчер Тетяна Сердинська. За її словами, учора о 21-й годині швидка виїжджала на вулицю Миколинецьку біля кладовища. Там 29-річного чоловіка, за словами чергової групи, ймовірно, збила машина. Із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та політравмами травмованого чоловіка доставили в першу міську лікарню. Сьогодні о 1:40 у селі Великий Кунинець з Бараського району на горищі житлового будинку виникла пожежа. Її погасили рятувальники. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. «Жити всупереч» в обласному центрі презентують збірку публіцистично-аналітичних звітів про проблеми населення під час війни на Донбасі. Захід розпочнеться сьогодні о 13-й годині в приміщенні Центру науки Тернополя. Збірка містить 6 самостійних описів різних ситуацій і проблем, з якими стикається цивільне населення від початку війни на сході України, повідомила співорганізатор звіту Євгенія Бардяк. Цей звіт складається з 6 окремих історій, які готували громадські організації, що входять в коаліцію «Справедливість заради миру на Донбасі». Кожна з організацій опрацьовувала окрему тему, але всі теми об'єднані між собою спільним – це війною, яка зараз відбувається на Донбасі. В збірці розкриті такі теми, як обстріли Маріуполя, Бахмута, Трьохізбенки, проблеми цивільного населення. Зокрема, ми вивчали тему доступу до медичної допомоги як на окупованій території, так і на українській території, підконтрольній, власне, українському уряду, і при фронтовій зоні. Ми помітили таку тенденцію, що, власне, медична допомога дуже актуальна в час воєнних дій, тому що вона, якщо її не надавати належним чином, то вона, ця відсутність приносить страждання дуже багатьом людям, особливо цивільному населенню. Цивільні медики покинули територію, де ведуться обстріли, і є недостача таких вузьконаправлених спеціалістів, зокрема педіатрів, гінекологів та інших. Дуже часто цивільне населення звертається саме до військових медиків. В цьому вони знаходять свою підтримку. Окрема частина, яку ми вивчали, це надання медичної допомоги людям, що перебували в незаконних місцях позбавлення волі, тобто в полоні. Люди, які були в підвалах, часто не мали належної допомоги під час перебування в підвалах, вони не отримували належної допомоги від держави, медичної допомоги, після звільнення з полону. Це привернуло нашу увагу таким чином, що є потреба зараз ратифікувати і загалом впровадити у практику використання Стамбульського протоколу. Це міжнародний документ, який передбачає належне документування завданих катувань, завданих тортур, власне, з точки зору медицини. Для того, аби правильно фіксувати катування, які отримували люди, і долучати ці задокументовані свідчення до справ слідства, що ведуться. І ось таке документування з медичної точки зору порушень прав людини, коли задаються катування, воно буде сприяти досягненню справедливості, на нашу думку. Такими були новини «Файного ранку». На все добре.